Добрий ранок, брати та сестри! І сьогодні ми також починаємо ранок зі Слова Божого. Ці слова з Біблії, 4 книги царів, 3 розділу, 15 та 17 вірші, дійсно показують нам величезне значення віри та відкритості перед Богом, навіть у найскладніших ситуаціях. Тепер же візьми мені співця. І сталося, коли заспівав співець, на ньому була Господня рука, і він сказав: «Так, говорить Господь, зробіть до цього потоку рови та за ровами, адже так, говорить Господь». Безвихідних ситуацій не існує. Є розв'язання будь-якої проблеми, але часто воно знаходиться не там, де ми його шукаємо, а там, де його показує нам Господь. Наважившись воювати проти царя Муавицького, цар ізраїльський Йорам і цар юдейський Йосафат потрапили в пастку і знемагали від спраги. Тільки після цього вони вирішили запросити пророка Єлисея, якому, своєю чергою, знадобився гуслист, тобто музикант. Потрібен він був для того, щоб через поклоніння увійти в присутність Божу і отримати відповідь від Господа. Відповідь Божа з вуст пророка була несподіваною. І він сказав: «Так, говорить Господь, зробіть до цього потоку рови за ровами, адже так, говорить Господь. Не побачите вітру і не побачите дощу, а цей потік наповниться водою, і питимете ви, ваше надбане і ваша худоба. І це легким є в Господніх очах, і вида мава у ваші руки». Отже, довіряємо Богу у всіх наших обставинах, навіть у найскладніших. Його мудрість та влада перевищують наші уявлення, і Він завжди готовий допомогти нам, коли ви звертаєтесь до Нього зі щирим серцем та вірою. Нехай ця історія стане натхненням для нас, щоб шукати розв'язання наших проблем у Бога та довіряти Його волі у всіх обставинах. Амінь.